Радий вас вітати. Я пастор Андрій Тищенко, і сьогодні ми почнемо ранок з Біблії. Слухаючи істини Слова Божого, ти отримаєш віру, яка наповнить твій день присутністю Божою. Сьогодні наша розмова про прокляття, яке приходить через невірне ставлення до батьків. Діти, навіть повнолітні, повинні шанувати своїх батьків, ставитись до них з повагою та прислухатись до їх порад. В книзі «Буття», 9 розділ, 26 і 27 вірш написано: «Благословений Господь Бог симів, хам же буде йому рабом. Нехай поширить Бог Яфета, нехай оселиться він у наметах симових, хам же буде йому рабом». Дію благословіння і прокляття сини отримали за своє ставлення до батька. Сім шанував його, тому покрив голе тіло Ноя одежею, а хам його голе тіло висміяв. Тим самим на багато років він і його род опинилися під дією прокляття. Божий закон наголошує: «Шануй батька твого і матір твою, та благо тобі буде, і довголітній будеш на землі». Слово «хамство» в нашому суспільстві асоціюється з великою неповагою до літніх людей та батьків до сьогоднішнього дня. Також до сьогоднішнього дня в житті багатьох хамовитих людей діє прокляття Ноя. Звільнитись від цього прокляття можна тільки змінивши своє ставлення до батьків. І якщо потрібно для цього щире розкаяння, треба його зробити. А я бажаю вам довгих років життя і великих благ, які і є Божим благословенням.